Десятикласник Степан Сірак про кожний експонат шкільного музею знає від батька. Він – волонтер, який опікується Вінницьким 9-м батальйоном тероборони. На фронт возив і передачу від першої школи. Натомість боєць з Миколаєва подарував навчальному закладу синьо-жовтий стяг. Цей прапор був присутній на всіх подіях 18-22 січня і лютого, коли були вбиті Сергій Нігоян, Михайло Жизнєвський, Юрій Вербицький, Роман Сенек, тобто перші вбивства. Після повалення режиму Януковича він вступив у 9-й батальйон територіальної оборони Вінниця. Цей прапор висів з ними в них на БМП, він тобто був при всіх вирішальних боях разом з ними. До школи прапор вперше внесли на День вчителя і одразу ж помістили в шкільний музей поруч з експонатами Великої Вітчизняної та Афганської війн. Він бачив смерть і вогонь, він обгорілий і в бруді, але діти шанували і вчителі шанували цей прапор стоячи. З останньої своєї подорожі в зону АТО батько Степана привіз каску одного з поранених бійців, гільзи та уламки градів. Оцей от осколок від граду, ми можемо побачити, що він дуже важкий, приблизно десь 3-4 кілограми, його дуже важко підняти і навіть тримати в руках. А що ж подумати, якщо такі осколки вбивають людей і ранять людей. Вже за 2 тижні батько Степана знову повезе допомогу вінницьким бійцям. Куди саме, хлопець не каже. Таємниця. Зізнався лише, що волонтери вже побували в Маріуполі та Волновасі. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко, новини телеканал «Віта».